Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю 14 кінських сил з водяним охолодженням та блокуванням диференціалу Kubota B-52. Давайте ближче познайомимося із станом та комплектацією на дану модель. І так, передня резина розміром 5х12, японська. Задня резина також японська, розмір 8х18. З чудовим протектором без мікротріщин. Коробка передач механічна 3+1, 3 вперед, 1 назад. Вал відбору 3 швидкості, 2 з яких вперед, 1 назад. І речах понижаючої передач. Блок керування поворотами, фарами та сигналом. Замок запалення, перекриття подачі палива. Ось таке сидіння. Бак знаходиться позаду. Тут у нас захований щуп перевірки рівня оливи. Ванна тут об'єднана. І коробка передач, і задній міст, і гідравліка. Все разом. Навісне обладнання кріпиться на двохточкове кріплення. І є також боковий гідроциліндр. В комплекті фреза 1,20 м. Оригінальна куботовська. Ось такі ножі. І керування ось тим гідроциліндром відбувається ось тут. Вправо-вліво. І плаваючий режим. Вмикається, вимикається. Керування навіскою вверх-вниз. І контроль глибини. Такий помічник. Педаль тормоза, фіксатор педалі тормоза. Газ є під ногою і газ є під рукою. Ось такий тракторець. Давайте обійдемо його і заведемо. Для цього потрібно прогріти свічу накалу. До речі, бачимо, що пробіг у даної моделі 113 мотогодин. Заводиться дуже легко. Працює тихо, рівно. Поки тракторець прогрівається, ми переходимо до навісного обладнання. Так. Опустили на оптимальну висоту і перевіряємо боковий гідроциліндр вправо і вліво. І показую зблизька, як він працює. Щоб вирівняти все, нам досить включити плаваючий режим. І ось фреза автоматично вирівнюється. Супер. Так, і поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Для цього сідаємо тракторець, щеплення вижимаємо і включаємо вал. Давайте яку другу швидкість давайте. Будемо дивитись. Ось так працюють ножі. А ми додамо ще газу. Ось так. Щоб вимкнути це все, знову сідаємо, щеплення і в нейтраль. Сигнал працює. Відбуваємо навісне обладнання. І давайте трохи проїдемося. Почнемо ми, звісно, з мінімальної швидкості. Так, включили понижаючу, включили першу передачу і рухаємося. Ось така мінімальна швидкість. Можемо на понижаючу включити ще третю передачу. Буде ось така швидкість. Гляньте, який трактор маневрений. Це завдяки повному приводу та солідному вивороті коліс. Дякуючи такій маневреності, тракторець гарно підходить для глядя та теплиці. Так, ну нам цієї швидкості ж мало, вірно? Тому ми вимикаємо понижаючу, включаємо повишену. І давайте спершу першу швидкість. І тепер попробуємо третю. Рушати можна з будь-якої передачі. Ось. Дуже швидко трактор набирає швидкість. Давайте розвертаємося. Максимальна швидкість даної моделі 15 км на годину. В принципі, можна розігнатись і до 17. Так, розвертаємося. Супер. Трактор дарує емоції. Так, включаємо ще пари, ставимо трактор на тормоз, ось таким чином. І йдемте подивимось, що робиться під капотом. Фари. Ось так відкривається капот. Тут дуже цікава така система, як все знаходиться. Бачимо, що радіатор знаходиться біля керма. Повітря втягується ось тут. І видувається воно, сюди все втягується і вперед туди видувається. І дякуючи такій системі, трактор не перегрівається і працює коректно. Так, перевіряємо вихлоп. Супер, шикарно працює. Перевіряємо на наявність картерних газів. Двигун не сопонить, має лише конденсат. Радіатор чистий, розширений бачок, акумулятор спереду. Ось бачимо три. Давайте ще обійдемо і розглянемо паливну систему, форсунки. Об'єм двигуна бачимо 620 кубиків. Паливний фільтр повітряний та масляний тут замінено. І масло в двигуну також замінено. Ну, глушиться тракторець перекриттям подачі палива. Не забуваємо вимикати запалення, щоб акумулятор не розрядився. Ну що ж, і найцікавіше. На сьогоднішній день дана модель продається із дисконтом. На сьогоднішній день конкретно цей тракторець в комплекті з фрезою і доставкою вам додому буде коштувати 5100 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте актуальність даної моделі. За телефоном ви знаєте, що в нас залишилось і яка актуальна ціна. Також не забувайте, що в нас є і інші варіанти японських міні-тракторів. Тому, якщо ви шукаєте собі японського помічника, переходьте на наш сайт та підбирайте собі якісну техніку. Ну що ж, очікуємо вас на тест-драйві у Вінниці або в Одесі. До зустрічі, очікуємо вас!